У Смілянській загальноосвітній школі номер 10 цього року вперше впровадили інклюзивну форму навчання, що передбачає навчання діток, котрі мають труднощі у фізичному чи розумовому розвитку. Серед першокласників опинилася дитина з особливими потребами. За словами і мами, і асистента вчителя, і дітей, дитина входить у соціопростір, добре адаптується, діти дуже уважно відносяться до цього хлопчика. Батьки зрозуміли, наскільки потрібна для дітей ця увага. І я думаю, що завдячуючи батькам цього класу, у класі створені всі умови, толерантне, зокрема, відношення до цієї дитини. Загалом у цьому навчальному закладі навчаються 10 дітей з особливими потребами, які намагаються інтегруватися в активний суспільний процес. Для цього у школі намагаються створити усі необхідні умови. У нас велика проблема із туалетною кімнатою для дітей. Міська влада, в особі депутатів міської ради, виділила на капітальний ремонт і заміну інженерних комунікацій лише 59 тисяч. За оцінками спеціалістів, ремонт однієї туалетної кімнати десь варіює від 150 до 200 тисяч. Тобто, користуючись нагодою, я звертаюся до міської ради, звертаюся до виконуючого обов'язку міського голови Віктора Антоновича з проханням виділити кошти на капітальний ремонт, щоб на капітальний ремонт туалетної кімнати, щоб діти без перешкод з інвалідності, зокрема, діти на візках могли користуватися всіма кімнатами і всіма приміщеннями безперешкодно.